Від сьогодні подорожчали комунальні послуги. Наскільки зросли тарифи і що думають тернополяни про сучасні ціни на товари і послуги? Далі у сюжеті. Не встигли українці звикнути до нових цін на продукти харчування, проїзд у громадському транспорті та інші послуги, як від сьогодні знову підвищують тарифи. Цього разу на комуналку. Відтак, з 1 квітня гаряча вода подорожчала на 55-57%, холодна вода на 25%. За опалення платитимемо на 73% більше, ніж раніше. Тернополяни кажуть, здорожчало усе, без чого не можемо обійтися щодня, тому приходиться не жити, а виживати. За ціни можна навіть не питати. Все стрибнуло, я не знаю до якого рівня. От дивіться, там, де продається риба, такі заоблачні ціни, люди так, хто зупиняється, дивиться. А якщо бере колись, якщо брав там хека пару собі, так, то це зараз дозволяє одного взяти. Хто на державній зарплаті, то це страшна ситуація. А хто на своїх заробітках, десь там щипнув, то ще щось можна продумати. Але, звісно, економія повинна бути. Які продукти найбільш відчутно подорожчали? Що найбільше купляєте і на чому відчутно, що ціни піднялися? Певне, риба, м'ясо. Риба, м'ясо там, де найбільше продуктів такого, що вітаміни є, що потрібно для дитини, певно, найперше за все. Мусимо щось собі відмовити, дитині більше купити, бо інакше, то що я можу обійтися без м'яса, він не може обійтися. Мусимо якось виживати. Продукти харчування, дитячі якісь, памперси ті самі. Все це дуже подорожчало. Дитячі речі дуже подорожчали? Все дуже подорожчало. В 2, 3, 4 рази, дивлячись що. Не потрібно менше їсти, потрібно більше заробляти. Потрібно якось більше зусиль прикладати. Ну, але все одно якась здоровий глузд повинен бути, щоб десь чомусь собі відмовити можна собі. Ну, але як так от згадується, пережили наші батьки 90-ті, то що ми не переживемо кінець 2015-ті. Переживемо все. Люди зауважують, найгірше те, що попри зростання цін, заробітні плати залишаються низькими. Сьогодні особливо важко жителям Тернопільщини, де рівень заробітку найнижчий в Україні.